Росія веде збройну агресію на території України вже понад 600 днів. Ми живемо в історичні часи, і кожен, як може, наближає перемогу. Мужні військові на фронті, завзяті волонтери в тилу і віруючі, об'єднуючись у спільній молитві. Бог кожного з нас поважає, мої дорогі. Тому я бажаю, щоб оця молитва вона була передусім молитвою подяки. Так зараз, коли ми будемо молитися і спільно, і ті і представники різних спільнот церковних будуть молитися, правда, в голос, пастори, священнослужителі. Я хочу зараз пережити з великою подякою цю зустріч. Бо це і зустріч з Богом. Феноменальну здатність українців гуртуватися у найтяжчі часи ми отримали у спадок. Сьогодні усвідомлюємо ціну майбутньої перемоги і вдячні тим, хто нас боронить. Боже, молю Тебе в ім'я Ісуса, щоб кожен українець мав в серці Євангеліє, благу звістку, йшов за нею і жив нею. Господи, щоб ми були звільнені не тільки від зовнішнього ворога, який нищить вже майже 10 років нашу країну, споплюжуючи наші міста і селища. Господи, щоб той внутрішній ворог, який нищить наше життя, цей гріх, він був забраний і знищений тобою в ім'я Ісуса Христа. Триває безперервна молитва за українське військо, якому потрібен духовний молитовний щит. Боже, благословляємо захисників наших, тримай в своїй руці. Боже, нехай сили, здоров'я і життя бережуть руки Твої. В ім'я Ісуса Христа, щоб вони мали все необхідне для життя і перемоги. Благословляємо силою Твоєю, вірою в Тебе. Нехай Твоя благодать діє в кожному місці, де вони знаходяться, і Твій захист буде над ними. Така єдність неодмінно допоможе подолати рашизм. І сьогодні вкрай важливо, аби віруючі різних конфесій об'єднувалися у молитві задля творення добрих справ. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.